то ми фактично в плані 7 обіцянок, які там Євросоюз нас попросив зробити, ми достатньо непогано просунулись уже, дві обіцянки зараховані, ще дві такі в 95%, а от те, що стосується корупції, те, що стосується боротьби з корупцією, боротьби з відмиванням коштів, це завжди наших європейських партнерів турбує, продовжує турбувати. Ось ми чули заяву досить таку симптоматичну, нікого-небудь, а вже президента дуже дружньої Литви до нас. Да? Це, знаєте, це вже коли такі друзі близькі, ну, які з нами і гори, і радість, і всі свої бюджети, і всі свої гроші розділили з нами. Да? Коли вже вони кажуть, хлопці, ну, вам треба щось там вирішувати, вам треба якось з цією корупцією рухатись вперед, бо не буде просто цієї можливості допомагати. Тому ми маємо тут концентруватися і маємо все-таки ці всі рішення активно приймати.